Зовнішній дизайн електромобіля навряд кого-небудь залишить байдужим, оскільки він виглядатиме досить незвично на тлі інших автомобілів в загальному міському потоці. Забарвлення хетчбека складається з 6 різних кольорних відтінків, але в будь-якому варіанті будуть присутні елементи, забарвлені в чорний колір, серед яких потрібно відзначити дах, капот, задні двері і часткове забарвлення бамперів. За всією цією зовнішньою привабливістю ховаються інноваційні рішення. Легка вага автомобіля BMW i3 2014 модельного року досягнута за рахунок унікального архітектурного вирішення кузова, виготовленого з вуглепластика спільно з алюмінієвим шасі. Електродвигун генерує 170 кінських сил потужності, а момент, що крутить, складає 250 ньютон-метрів і передається на задню вісь авто. Дальність ходу складає порядка 130-160 кілометрів, що цілком достатня для міських поїздок. Використовуючи режим Eco Pro, дальність ходу збільшується майже на 20 кілометрів. А якщо пересуватися, включивши економічний режим Eco Pro Plus, то заряду акумуляторів вистачить, щоб проїхати всі 200 кілометрів. Електрокар BMW i3 буде запропонований покупцям і в модифікації з бензиновим двигуном, який працює в ролі генератора. Двигун об'ємом 560 кубічних сантиметрів і двома циліндрами здатний видати 34 лошадки потужності і розташовується біля електромотора на задній вісі, а харчується від невеликого бензобака об'ємом всього 9 літрів, який розташований в передній частині машини. Така модифікація BMW i3 здатна проїхати ще на сотню кілометрів більше, що в результаті складає 300 кілометрів. Розганяється електромобіль до 100 км за годину за 7,2 секунди, з 0 до 60 км за 3,5 секунди. Але випередити інших учасників руху на магістралі не вийде, оскільки максимальна швидкість складає всього 150 км за годину. У салон хетчбека можна попасти через двері, що широко відкриваються. Звична центральна стійка кузова відсутня. Також відсутність центрального тунеля збільшує простір для ніг задніх пасажирів. Окрім цього, задня спинка сидінь складається, що збільшує об'єм багажного відділення до 1100 літрів. Управління коробкою передач винесене на рульове колесо. Серед стандартного оснащення електрокара – мультимедійна система iDrive з дисплеєм на 8,8 дюймів і SIM-карткою. Використовуючи мобільний пристрій, власник може безпосередньо програмувати навігаційну систему, набудовувати кліматичну установку і керувати процесом зарядки батарей. У Німеччині ціна на BMW i3 стартуватиме з позначки 34 950 євро. А ось у Великобританії ціна буде знижена на 5 тисяч фунтів стерлінгів у зв'язку із спеціальною програмою підтримки покупців будь-яких автомобілів на електричній тязі.